Партнер програми – торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон» – якість має свою ціну. Новинки, цікавинки, практичні поради спеціалістів зі сфери будівництва та ремонту у програмі «Профібуд». Сьогодні ми вам розкажемо про різновиди декоративної штукатурки, а також як обрати дах для власної оселі. А ще продовжимо цикл сюжетів про незвичне екологічне житло світу. А рубрика «Корисні поради» розкаже, як власноруч виготовити бензопилку. Сашуль, як на твою думку має виглядати ідеальний будинок? Мені дуже подобаються будиночки, які зовні покриті декоративною штукатуркою. По-перше, величезна гама кольорів. По-друге, виконує ще й утеплюючу функцію. Дивіться наступний сюжет і дізнайтеся про родзинки декоративної штукатурки. Одне з питань, яке є актуальне сьогодні, це питання теплозбереження. Один із шляхів вирішення цього питання є утеплення будинку, яке задовільняє три важливі вимоги. Перша – надати будинку естетичний вигляд. Друга – захищати будинок від впливу навколишнього середовища. І третя, саме важлива – це теплозбереження. Утеплення будинку дозволяє заощадити від 30 до 50% на електроенергії та природному газі. Функціональне призначення систем теплоізоляції – це зниження до мінімуму тепловитрат через огороджувальні стінкові конструкції будинків і споруд, забезпечення різноманітності і архітектурно-естетичної виразності фасадів, продовження терміну експлуатації стінових конструкцій, зниження витрат на кондиціонування, а в цілому забезпечення комфортного проживання мешканців будинку. Декоративна штукатурка, короїд, бараник, мозаїка являється одним із складових систем утеплення будинків і являє собою готовий до використання матеріал. Також декоративна штукатурка використовується для захисту та декоративного оздоблення фасаду та інтер'єру будівлі. Даний матеріал є стійким до різних кліматичних умов. Декоративні штукатурки мають ряд переваг: водо і атмосферостійкість, стійкість до ультрафіолету, довговічність кольору, високу еластичність і міцність, оптимальне щеплення, просте нанесення, стійкість до тріщин. Декоративна штукатурка «Майстерпол» володіє широкою гамою кольорів, більше 200. Штукатурки дозволяють створювати покриття практично з будь-яким рельєфом поверхні, наприклад, короїд, баранок, мозаїка. Фактура визначається розміром і формою зернистого наповнювача, використованим інструментом, а також технологічними прийомами нанесення. Продукція «Майстерпол», виробником якої являється Республіка Польща, відповідає якості провідних виробників декоративних штукатурок. Даний матеріал є сертифікований на території України. Офіційним представником торгової марки «Майстерпол» у Рівному та Рівненській області є приватне підприємство «Термобут ПП». Звернувшись до «Термобут ПП», ви отримаєте професійну консультацію та зможете вигідно придбати матеріали для утеплення. А саме пінопласт, клей, сітку, дюбель, ґрунтівку, фарбу, а також декоративну штукатурку «Майстерпол». Зробіть свій будинок теплим, затишним та комфортним з «Майстерпол». Сашуль, мої знайомі ніяк не можуть вирішити, чим накрити свою оселю. Дивіться наступний сюжет і дізнайтесь про переваги та недоліки металочерепиці та металопрофілю. Всім відомо, що фундамент – запорука міцності та довговічності будови, а дах – це запорука комфорту і тепла всередині будинку. Сучасні технології у будівництві виділяють окрему і значну нішу для такого будматеріалу, як металопрофіль. Важко уявити більш зручний і швидко монтований матеріал для зовнішньої обробки будівель, облицювання, зведення парканів, покрівлі. За своїми технічними характеристиками не поступається металочерепиці, має ті ж параметри – міцність, невелику вагу і легкість монтажі. Головною перевагою даху з металочерепиці, безумовно, є її краса. Виробники пропонують широкий вибір матеріалів різних форм і кольорів. З естетичної точки зору цей матеріал виграє у металопрофілю. Покрівля з металочерепиці має дуже представницький вигляд. Отож, давайте розглянемо переваги і недоліки металочерепиці і металопрофілю. Переваги металочерепиці. Перше – це простий монтаж, можливість точно підібрати розмір покриття за розміром покрівлі, підходить для виконання на будь-який дах, у тому числі складною геометрією. Широка палітра кольорів. Переваги металопрофілю. Можна накрити будь-яку поверхню. Дуже часто з нього встановлюють паркани, зводять стіни та інші об'єкти, а так само працюють з ним, як з матеріалом для обробки фасадів будівель. Невисока ціна та вага, висока міцність, широкий вибір розмірів. А тепер про недоліки. Почнемо з металочерепиці. Перше – це висока ціна в порівнянні з іншими матеріалами. Металочерепицю використовують тільки при куті ската не менше 14 градусів. Найголовнішим недолік металопрофілю – можливість корозії. При укладанні матеріалу можуть з'явитись дрібні подряпини.
Також може виникнути і ржа в місцях кріплення листів до кроку. На ринку покрівельних матеріалів є сила селена виробників, але потрібно довіряти перевіреним і надійним. Одним із таких є такі бренди, як Arcelor – Німеччина та UA Steel – Словакія. Німецька компанія Arcelor – найбільша металургійна компанія світу. У виробництві покрівлі Arcelor як базовий матеріал використовують сталеву серцепину з обох боків оцинковану. Металочерепиця Arcelor відрізняється першокласною якістю і довгим строком служби, при цьому включає усі переваги якісного покрівельного матеріалу. Покрівля з черепиці Arcelor – це легкий і міцний дах, зручний в експлуатації і монтажі. На сьогоднішній день металочерепицю легко можна віднести до найбільш популярних покрівельних матеріалів. Продукцію словацького концерну можна сміливо віднести до бюджетної категорії. У порівнянні з іншими виробниками співвідношення ціна-якість у компанії UA Steel є найбільш прийнятним. На сьогоднішній день ціновій політиці словацький концерн поступається тільки азіатській групі виробників, де якість залишає бажати кращого. А гарантійних зобов'язань немає. Якість продукції компанії UA Steel ані трохи не поступається європейським виробникам та відповідає загальноприйнятим стандартам. А на весь асортимент продукції поширюється гарантія 10 років. Для запобігання скупченню вологи на покрівлі та відвести її подалі від будівлі потрібно встановлювати водосічні системи. Водостоки захищають стіни, фундамент і цоколь будинку від зайвого зволоження. Завдяки водосточним системам зайва волога забирається і прямує в інші місця, де вона вже не може завдати шкоди будівлі. Завдяки цим системам експлуатація будівлі є більш тривалою і менш затратною. При виборі водосічної системи для покрівлі зверніть увагу на водосічні системи «Бриза» та «Профіль» виробництва Польща. Торгова марка «Бриза» – це інженерні знання, сучасні технології, а також висока компетентність, посилена багаторічним досвідом. Стримана елегантність, класичний хор, легкість монтажу і гама 6 кольорів в 4 розмірах дозволяє задовільнити будь-які вимоги споживача. А водосічна система торгової марки «Профіль» на світовому ринку існує вже більше 30 років. Гарантія – 10 років завдяки великій міцності матеріалу, стійкій в деформації при зміні температури та високих механічних навантажень. Щоб ви не вибрали для своєї покрівлі металочерепицю чи металопрофіль, пам'ятай, що робота з ними вимагає досвіду і дбайливого відношення. Тому має сенс довірити цей процес тільки професіоналам. Приватне підприємство «Покрівельні матеріали» – саме такий професіонал на Рівненщині. Якщо ж ви не хочете неприємних сюрпризів уже під час будівництва, звертайтесь до професіоналів у своїй галузі. А ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки торгової марки «Інтербетон». «Інтербетон» – якість має свою ціну. Маша, ти уявляєш будинок, який зовні схожий на старовинний замок, але при цьому він побудований виключно за новішими екотехнологіями. Так, сьогодні рубрика «Цікавинка» розкаже про екологічний маєток, побудований в стилі епохи Тюдорів. Американський південь несе на собі ностальгічні відбитки історії. Але з усіх південних міст Атланта, що в штаті Джорджія, більш за все прагне у майбутнє. Знаходиться цей дивовижний будинок у Бакхаді, одному із найпрестижніших районів Атланти. Саме тут розташований один із найбільших екобудинків США. Зовні він виглядає як маєток епохи Тюдорів. Саме цього прагнули його схиблені на екології власники. Навіть не віриться, що цей величезний будинок був побудований всього 1.5 роки тому. Під час будівництва цього будинку площею 575 квадратних метрів використовувалися найновіші екотехнології. Він виробляє більше половини необхідної йому мешканцям енергії, і це доводить, що великий будинок також може бути зеленим. Лора Тернер Сейдел, що називає себе екоактивісткою, і Рузерфорд Сейдел, адвокат, живуть тут із трьома дітьми. Батько Лори, засновник CNN Тед Тернер, порадив дочці відновити будинок після того, як він був зруйнований під час бурі. Простір першого поверху розділяє центральний хол. З одного боку знаходиться вітальня та офіційна їдальня. З іншої можна потрапити до кухні та родинної кімнати. З іншого боку розташовані офіси та кабінет. У кінці холу є неофіційна їдальня. Зверху дитячі спальні, причому кожна зі своєю ванною кімнатою. З третьої кімнати є вихід на балкон. В іншому кінці коридору розташована спальня господарів та ванна кімната. Цей екобудинок ззовні не схожий на новий будинок, але він абсолютно новий і побудований виключно із використанням найновіших екотехнологій. Ось чудовий камін.
одразу зауважимо, що всі камінні полиці зроблені із переробленого піщанику, що залишилося від старих камінів. Уявіть собі, він був подрібнений, перемішаний і відлитий. Цей матеріал схожий на піщаник, але виявився ще більш екологічним. Він і на дотик схожий на піщаник. А ось кабінет господаря, і перше, на що потрібно звернути увагу, так це на двері. Вони цілісні, важкі, їх вішали двоє робочих, а зроблені вони із пресованого пшеничного лушпиння. Пшеничні зерна, з яких виготовляють білий хліб, обробляють, лушпиння збирають, пресують під великим пресом і ззовні облицьовують дерев'яним шпоном. Такі двері більш дешеві і екологічні, ніж з цілісного дуба, мають прекрасний вигляд. Вони значно вигідніші, ніж із цілісного дерева. Все тому, що на шпон витрачається значно менше деревини. Ще одна тема – шпалери із переробленого паперу. Це лише рідкі шпалери із переробленого паперу. Їх нанесли на стіну замість звичайної традиційної штукатурки. Потім їх пофарбували екологічною фарбою і вийшло не зовсім традиційно, але більш елегантно, ніж у порівнянні зі звичайними шпалерами. Якщо дивитися здалеку, то здається, що стіни поштукатурені. За стіною знаходиться кухня. Вона прекрасна і на ній дуже приємно готувати, розповідають господарі. Всі шафи зроблені із дерева, спорідненого евкаліпту. Це недорогий і екологічний матеріал. Стільниці зроблені із мильного каменю, а стійка виконана із вапнякового туху. Також власники використовують техніку, яка споживає значно менше енергії, ніж звичайна. На кухні встановлений монітор, який відслідковує, скільки енергії використовується, так що сім'я завжди знає, чи не забагато енергії витрачається. До прикладу, вчора сонячні батареї виробили енергії на $4.60, а ми використали на $20.30. Оранжевим кольором зображується використана енергія, а зеленим – сонячна. На цьому моніторі показані всі наші енергетичні рухи. Стан води ми можемо також відслідковувати по монітору. Діляться із нами господарі дому. Перший поверх побудований за прекрасним відкритим проєктом. Добре видно сімейну кімнату, в якій постійно збирається вся сім'я, тому прагнули зробити її комфортною та затишною. Всі килими у будинку зроблені із натуральних матеріалів і пофарбовані мінеральною фарбою. Стіл виготовлений із оцинкованої сталі. На всьому першому поверсі паркетні підлоги, зроблені вручну із повалених дубів із плантації Теда Тернера. Таке враження, що цьому паркету років 100. У деяких місцях краї зроблені грубовато, але вигляд прекрасний. Під час ремонту цієї дівчачої спальні, як і всіх інших кімнат, використовувалися мінеральні фарби. Вони не мають запаху і містять менше хімікатів, ніж звичайні. А штори на вікнах зроблені із старовинної скатертини. Більша частина меблів в будинку використовується вдруге. Дощова вода збирається в цистерни і використовується для поливу саду. В іншому кінці коридору знаходиться спальня власників. Для освітлення використовують компактні флуоресцентні лампи. Лампочки енергозберігаючі, а ось основне джерело світла у цій кімнаті зовсім не використовує електрики. Господарі встановили сонячні труби. Сонячне світло потрапляє крізь горище. Сонячних батарей аж 27 і вважається найбільшою сонячною батареєю Джорджії. Стіни у будинку прокладені із целюлози. Вона значно дешевша, ніж будівельна піна, хоч і без неї не обійтись. Ця піна зроблена на соєвій основі. Вона прекрасно ізолює зимовий холод і утримує всередині будинку тепло. А ось прекрасний вид на задній двір. Прекрасний двір. Зуважте, ви стоїте на зеленому даху. Це наш гараж. У нас гараж на 3 автомобілі. Колись тут була під'їзна доріжка до будинку. Ми на її місці побудували гараж, а зверху поклали зелений дах, який виявився на одному рівні із нашим садом. Ми тут нічого не змінювали і звідси чути, як співають пташки, розказують господарі. Маша, а ти знаєш, що в будь-якого будівельного матеріалу є свої якісні показники? Ну, наприклад, бетон взяти, так? То для бетону слід звернути увагу на наступні показники. Є вязкість речовини, щільність та клас. Головне ж для бетону – це його марка. Перше місце по виробництву бетону займає Китайська Народна Республіка, друге місце – США і на третьому місці – наша країна. Інтербетон – якість має свою ціну. Наступна рубрика розкаже, як виготовити бензопилку з пробки, гудзика та пластиліну. Рубрика «Корисні поради». Все геніальне, просто. –
Сьогодні ми розкажемо, як із підручних засобів зробити бензопилу. Для цього нам знадобиться пробка, два кільця від пляшки, вивернуті на інший бік, гудзик, капронова нитка 80 см і невеликий шматок пластиліну. Отже, розпочинаємо. У пробці потрібно зробити два отвори, які мають відповідати отворам у гудзику. Робимо це за допомогою шила, яке перед застосуванням нагріваємо. Далі беремо капронову нитку, бажано товстішу. Кінці нитки потрібно припалити. Далі нитку продіваємо через отвори у пробці та отвори у гудзикові. Потім беремо шматочок пластиліну та робимо із нього кільце, яке розміщуємо у пробці, а гудзик фокусуємо, закріплюємо пластиліном та прижимаємо. Далі кінці нитки зв'язуємо між собою. Через конструкцію, яка у нас утворилася, продіваємо перевернуті кільця від пляшок. Далі все скріплюємо, а нитку витягуємо трішки з іншого боку. Конструкцію, яка у нас утворилася, ми розкручуємо і можемо нею розпилювати, до прикладу, папір. Адже ці шипи дуже гострі. Все геніально просто. Ми впевнені, що така бензопила пригодиться у господарстві. Якщо ж ви маєте цікаві ідеї створення пристосувань, які допомагають вам в побуті, надсилайте нам на нашу електронну адресу. І ми про них обов'язково розкажемо і покажемо їх в програмі «Профібут». Якщо ж ви будуєте чи, можливо, робите ремонт своїй оселі, то наступна рубрика стане вам в пригоді. Будівельний ярмарок далі! Пропонуємо утеплення фасаду багатоквартирних та приватних будинків. Утеплення виконується кваліфікованими працівниками з наявністю відповідних посвідчень та допусків. Телефон 096 133 96 31. Магазин «Всебут» пропонує екологічні шпалери. Рідкі, склотканеві, бамбукові, пробкові. Знижки на вінілові шпалери від 5 до 20%. Акція діє з 1 серпня по 1 вересня. Подбай про безпеку оселі. Купуй екологічні шпалери. Якщо ви купуєте, продаєте чи, можливо, орендуєте помешкання, тоді наступна рубрика саме для вас. Ціна житла далі. Агентство нерухомості «Статус» пропонує земельну ділянку поблизу Шпанівської дороги 10 сотих під будівництво. Земельну ділянку село Обарів 6 сотих під будівництво, ціна 5 тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку село Сергіївка 15 сотих під будівництво, поруч ліс, озеро, ціна 6 тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку Весмете Столбунів 2, 9 сотих під будівництво, приватизована. Однокімнатна квартира по вулиці Макарова, перший поверх з добудовою, євроремонт, ціна 26 тисяч умовних одиниць. Цегляний будинок, село Біла Криниця, стан жилий, 4 кімнати, кухня, є надвірні будівлі, 25 сотих землі, терміново. Житловий комплекс «Клубний дім парковий» пропонує унікальні квартири з камінами, паркомісцями, вікнами рехау. Територія 120 сотих, парк, альтанки, дитячий майданчик, де багато іншого. Замовте презентацію і переконайтесь у перевагах. Залишилось всього 3 квартири, площею від 55 до 89 метрів квадратних. Будинок зданий в експлуатацію. Терміновий продаж земельної ділянки за епіцентром 10,5 сотих. Під будівництво з усіма документами. Ціна 4,5 тисячі умовних одиниць. Програма «Профібут» дякує за люб'язно надану уніформу. Фірмою «Сяйво В». Наші любі глядачі, якщо ви бачили цікаві, кумедні, нестандартні будівельні рішення, беріть свої телефони, знімайте, фотографуйте і надсилайте нам на електронну адресу. Автори найцікавіших отримують подарунки від будівельних магазинів. Якщо ж маєте запитання, що стосується будівництва чи ремонту, ми доступні за цими номерами телефонів. І до зустрічі вже за тиждень, де ми вам обов'язково розкриємо маленькі секрети великого будівництва. Бувайте! Партнер програми – торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон» – якість має свою ціну.